Війна на сході України триває. Підрозділи, залучені до виконання завдань у складі ООС, не дозволяють проросійським окупантам просуватися вглиб нашої території. Втім, ймовірність повномасштабного вторгнення ворога на територію України існує. І до нього треба бути готовими. До того моменту, як поступлять мобілізаційні ресурси, офіцери тероборони повинні знати свій основний напрямок роботи – стримувати ворога, поки підійдуть основні сили військ. Під час зборів підбивали підсумки минулорічної роботи та обговорювали питання створення навчальних програм, сумісних з програмами країн-партнерів НАТО. У мене є порівняння з минулим роком, де ми проводили тут заходи підготовки іменно Одеської бригади. Я скажу, що рівень підріс, відчувається підготовка командира бригади, штабу зросла набагато. Звичайно, є проблеми, є працювати над ними. Це є певний комплекс заходів, спланований на весь навчальний рік. Періодичність визначена. Вона поступована таким чином, щоб працювати від простого до складного. З нарощуванням, ускладненням тої обстановки, в яких може бути особовий склад бригади територіального оборони. Основна мета зборів – надати нові теоретичні знання та ознайомити військовослужбовців з основними керівними документами з територіальної оборони. Показати сучасні засоби та методи вирішення питань організації роботи, комплектування підрозділів особовим складом, забезпечення матеріально-технічними засобами, озброєння та військовою технікою. Активно обговорювалися і питання, що накопичилися під час останніх кількох навчань у командирів бригад. Користь від цих зборів є велика. Перше, що ми можемо поспілкуватися, кожен може висказати свою думку, як своє бачення, як він бачить подальший розвиток, що він бачає необхідно зробити, десь щось поправити. Ну, тобто користь велика. Нарощення тих сил і засобів, які в нас зараз є, їх, я вбачаю, достатньо для того, щоб утримати ситуацію. В умовах гібридної війни, коли ворог намагається дестабілізувати ситуацію, створюючи конфліктні групи населення, саме територіальна оборона має наводити порядок та ставати на захист кордонів держави. Ми розглядали моделі територіальної оборони таких країн, як прибалтійських країн, Латвія, Литва. Особливо мені сподобалось, як розвивається територіальна оборона Польщі, які кошти виділяються на саме територіальну оборону. Який розвиток територіальної оборони буде прийнятий за основний, яка модель? У інших державах там є примус, обов'язковість. У окремих державах територіальна оборона розглядається як у нас пластуни, а вони вже з 10 років, хоча не у цих військових молодіжних організаціях, а вони вже розглядаються як кадри для територіальної оборони. І такі є в Швеції. Там оплачуване йде на збори, відбір проходить. У них це престижно бути в територіальній обороні. Нам над цим треба ще працювати, я вважаю. Яку саме модель розвитку оберуть для України, поки невідомо. Всі пропозиції надійдуть до Міністерства оборони та Генерального штабу і будуть розглянуті вже найближчим часом.